Американець Гью Гер із 8 років ходив у гори. А у 17 його вважали одним з найталановитіших альпіністів США. Та підкорюючи одну з вершин через негоду, він заблукав. Його знайшли за 3 дні із жахливими обмороженнями. Хлопцеві ампутували обидві ноги. Та Гью вирішив, що наперекір долі він все одно буде альпіністом. Кілька місяців пішло на те, щоб звикнути до протезів. А потім хлопець подався знову в гори. З кожним таким походом його протези ставали дедалі досконалішими, а Гер сам брав участь в їх створенні. Його сьогоднішні біонічні ноги розроблені в знаменитому Масачусетському технологічному інституті. Сам Гью є професором цього закладу. Він мріє створити ідеальні протези, які б змогли перемогти такий недуг, як інвалідність. Єдина справжня сила закладена в нас самих.